продовжуємо прямий телевізійний марафон «Російські вторгнення в Україну. Ми разом проти війни». Світлана Снітко, Чернівецький промінь, Андрій Гівдюк, медіахаб Буковина. І ми дуже раді бачити Юрія Халавку, доцента Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Вітаємо, слава Україні! Доброго дня, героям слава! Вітаємо вас в студії, раді вас бачити. В нас є досить багато різноманітних питань до вас, ми як науковця. Ми дуже довго вас чекали, до речі. Так, у нас трошки сьогодні певні технічні моменти, але перепрошуємо наших глядачів, що трошки заставили чекати і вас. Але дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Ситуація наступним чином, яке, що нас усіх тривожить. Вчора був масовий такий ракетний обстріл. Так, сьогодні також. Ці ракети, вони використовують якусь хімічні там сполуки, я маю на увазі топливо, яке доставляє їх сюди. Так? Вони зриваються, знешкоджують, ну, певні об'єкти і тим самим забруднюють територію, забруднюють місце, де вони здійснювалися. Можете нашим глядачам трошечки більше розказати, от яку небезпеку несуть ті хімічні сполуки в результаті, які виникають? Тобто це просто коли куля зривається, це одне порох, так? Але коли зривається така, яка несе якусь там незрозумілу хімічну сполуку, так? Що відбувається? Чи можна руками ту саму потрогати, чи не можна, чи місце те забруднене, як його треба очистити. Ну, тут загально виникає досить багато запитань. Так, ну, найперше правило, насправді, це уникати наближення до таких місць. Справа в тому, що, ну, навіть ракета, яку підбили, вона, по-перше, може містити вибухівку, яка не розірвалася, або це може бути касетний боєприпас, який розпався і так далі. Тобто, в першу чергу, звичайно, найбільш небезпечними є залишки вибухівки, які утворюються. Але крім того, дійсно, можуть бути токсичні елементи пального, можуть бути різні елементи конструкції, які можуть призвести до, ну, від банальних якихось поранень, порізів і так далі, до, в принципі, теж якихось вибухів і тому подібне. Крім того, ви не можете знати, ну, дасть Бог, у нас немає і не буде ніяких, наприклад, тих же самих загроз, пов'язаних з ядерними боєголовками, але такі речі, коли їх навіть збивають, вони теж є небезпечні з різних міркувань. Тому найперше правило – це не наближатися. Якщо ви бачите, що є падіння, наприклад, таких уламків чи ще чогось, то, звичайно, треба повідомляти МНС. Ну, якщо є можливість поруч, там є військові, то можна їх повідомити, але загалом старатися цивільним без потреби, без спеціальної підготовки, без спеціального захисту не наближатися до таких об'єктів. Тому що навіть розслідування аварій цивільних літаків, наприклад, так, вони теж відбуваються в захисних костюмах спеціалізованих, це мають робити фахівці і так далі. Крім того, ми маємо зараз постійно оці всі уламки і так далі, це все є речові докази насправді агресії. І їхнє зникнення чи якесь, ну, знову ж таки, пересунення з місця на місце, це вже може бути потенційно якась, ну, юридична підстава не вважати їх доказами чи ще щось таке. Тому, ну, моя порада – старатися цих речей уникати, бути якнайдалі. І очевидно, що до завершення робіт там фахівців з надзвичайних ситуацій не наближатися до цих об'єктів. Чи несуть вони не ці хімічні сполуки, якусь там радіаційну, не знаю, я зараз не хімік, ви як можете сказати, може я все сплутав, як завжди, але чи яку небезпеку вони насамперед несуть? Чи та хімічні сполуки, які витекли з тієї бомби, скажімо так, ракети в землю, вони можуть її забруднити, чи як? От, що використовується, які хімічні? Ну, насправді є ціла плеяда різноманітних видів палива, яке застосовується, і тут досить важко передбачити якісь конкретні речі, але дійсно є рідкопаливні ракети, яких складові пального, вони дійсно можуть бути токсичні, навіть може не саме пальне бути токсичним, але деякі добавки, які туди додають, це можуть бути і важкі метали, і, ну, багато дійсно різних речей. Тому, в принципі, ну, в першу чергу треба уникати контакту. Дійсно, такі уламки можуть негативно впливати потім на сам характер там землеробства чи ще щось таке. Але, знову ж таки, потрібно розуміти, що вже після того, як місце обстежать фахівці, після того, як вони розберуться, що це було за ракета і так далі,
тоді вже після цього треба приймати якісь рішення. В принципі, органи державної влади, вони мають, ну, як мінімум, проінструктувати, наприклад, довколишніх жителів стосовно того, можна тут зробити якісь землеробство і так далі. Крім того, треба постійно пам'ятати, що, наприклад, ті ж самі уламки, вони мають високу там кінетичну енергію, вони можуть потрапити глибоко під землю, їх можуть не одразу знайти і так далі. Тут ви розумієте, що коли ці речі відбуваються масово, то ресурси і МНС теж обмежений, він постійно розподіляється. Можливо, якісь речі маркуються, залишаються на розслідування там впродовж певного часу, тому це теж треба розуміти. Якщо є, мабуть, можливість, то, але знову ж таки, це треба погоджувати. Може бути якесь там громадське патрулювання в місті і так далі, щоб громади або самі населення теж, але при цьому не втручалася, не проявляла зайву допитливість і так далі. Треба теж розуміти, зараз є багато різних речей, пов'язаних там з сувенірами і так далі. Давайте я це крило продам там і так далі, куплю для щось для ЗСУ. Це потрібно робити тільки з погодження військових, тому що, ну, дійсно, це можуть бути речові докази, це може бути небезпечно для людини і так далі. Тому краще від цього утримуватися і, ну, очікувати рішень і порад служби надзвичайних ситуацій. У мене таке питання, от попадають знову ж ракети різноманітні, краще вони цього не попадали, не долітали, але коли вони попадають в житловий будинок, наші житлові будинки, дуже багато різних хімічних, скажімо, елементів, та, починаючи все, що в нас є, це, ну, від полімерів, закінчуючи різними, скажімо так, от, завдячуючи хімікам відповідно, починається пожежа, починається горіння цього всього, чадний газ і багато іншого. Це задає природі великої шкоди. Як пізніше, після цього працювати, жити в цих, я маю на увазі, не тільки жити, але очищати це житло, адже це ж все хімічні, вони проникають ту ж саму цеглу чи не проникають. Тобто тут багато, я розумію, що морально-етичних питань, але ми бачимо, що от коли горить, там воно попадає в землю, той самий пластик і багато-багато елементів. Так, ну тут важко одразу сказати, насправді, ну, я не можу уявити, наприклад, можливості, щоб після потрапляння там в багатоповерхівку навіть, чи житловий будинок безпосередньо там боєприпасу, щоб його далі можна було експлуатувати без реконструкції. Я розумію, що людям хочеться повернутися, людям треба повернутися, можливо, щось забрати і так далі, але, ну, це насправді дуже важко в таких об'єктах проводити діагностику цих всіх руйнувань і визначати придатна будівля до експлуатації чи ні. Навіть, ну, навіть прості тріщини в таких будинках, не пов'язані з війною, досить часто роблять житло небезпечним для проживання. І це теж треба розуміти. Тобто природньо там розуміти, що треба допомогти пошвидше загасити, можливо, чи ще щось таке. Але знову ж таки, ми маємо влучання боєприпасу. Він може бути складним, він може бути багатокомпонентним, може бути повторні вибухи, може бути повторна детонація. Тому такі речі, ну, я би намагався утримуватись навіть від якогось такого, ну, самоорганізації без, ну, скажімо так, участі компетентних якихось осіб. Тому що зрозуміло, що в громаді, там, сільській, наприклад, коли буде горіти там хата, не дай Бог, чи ще щось таке, довго можна чекати, ну, це можуть години бути і так далі стосовно цього. Але якісь такі речі все одно треба старатися робити з, ну, компетентними особами в першу чергу. В першу чергу через те, що можуть бути от повторні якісь вибухи і так далі, і ви з відром там мало що зробити насправді, а такі речі можуть бути. Ну, я не закликаю взагалі нічого не гасити з одного боку, але, ну, як мінімум, слід порадитися, зрозуміти, що відбувається, вже тоді приходити до якихось таких дій. Це не є звичайні пожежі, це треба розуміти, і тут, відповідно, ми можемо, ну, може бути оця вторинна небезпека, яка дійсно може, ну, не вартувати того майна, і так далі. Я так само хотіла б запитати щодо ядерного шантажу, тому що ядерний шантаж Росією однозначно посилюватиметься, аби схилити Україну до, мовляв, переговорів, так, на умовах саме Кремля. Але зрозуміло, що існує велика ймовірність, що і провокації зростатимуть. Хоча мені дуже подобається, я думаю, що колись, за рік, можливо, люди, українці писатимуть дисертації на тему мемо
творення. Мемотворення, мабуть, 100%. Ми пам'ятаємо так, що до Щекавиці в Києві і різні ось такі моменти. Тобто нація насправді чинить спротив героїчний і доволі вже легко. Тобто всі ми пристосувалися. Але щодо провокацій, так, ядерних вибухів, ми все одно маємо розуміти, що діяти в разі ядерного вибуху. І, до прикладу, коли людина чує оповіщення, повідомлення про загрозу ядерного вибуху, і вона перебуває на вулиці, що робити? Ну, стандартне правило, треба якомога швидше потрапити в приміщення, в ідеалі сховище. Чому? Але навіть якщо, ну, по-перше, через те, що потрібно уникнути ударної хвилі. Можна говорити багато там про спалах, 15 секунд у вас є після спалаху і так далі. Ну, у міській забудові ви не факт, що спалах побачите, в квартирі там тим більше і так далі. Далі, час проходження хвилі дуже залежить від місця, де стався вибух. І може так статися, що навіть умовна Кіцмань не відчує те, що відбулося в Чернівцях, і навпаки. Тому, ну, в багатьох випадках ви передбачите, власне, цей перший момент удару насправді буде важко. Більшість цих рекомендацій, вони призначені для військ, вони бачать ворога, десь прилетіло це, і є багато способів спостереження і так далі. Тому для цивільних воно працює, мабуть, не так ефективно. Тому, якщо пройшла ударна хвиля і будівлі навколо вас певні вціліли, а ви якимось чином опинилися на вулиці, там відчули поштовх, просто скинуло вас і так далі, то перше, що треба зробити, це зайти в приміщення. Чому? Тому що далі, після ударної хвилі, почне поширюватися оці залишки радіоактивних речовин, які є в самій бомбі, ну і продукти розпаду, які протягом перших кількох годин, можливо, кількох десятків годин, доби, там двох, є найбільш небезпечними. І тому основна задача людини – це, власне, укритися в приміщення, яке може забезпечити, ну, більш-менш герметизацію. Це може бути просто будь-яка вціліла будівля, яка щільно закривається двері. Зрозуміло, якщо щось зруйноване чи напівзруйноване, краще там не ховатися. В ідеалі це може бути підземні приміщення, укриття і так далі. Тому той суть, насправді, повітряних тривог, в тому числі, що коли, ну, якщо така річ стається, то в ідеалі люди мають бути вже в укритті. Тому ми не можемо відрізнити. Скрізь стіни не проходить. Так, да, вона, ну, проходить, але в дуже обмежених цих, вона в цілому екранується. Ну і плюс, як правило, це пил, який небезпечний, коли потрапляє всередину організму. Яка от, ну, зараз багато говорять про різні форми атомної бомби, тобто стратегічні, нестратегічні, якісь там класифікації, ми зараз не будемо вдаватися, бо в мене експерти, та, але ви можете сказати, наприклад, як вони діють. Вони діють в радіусі там 10 кілометрів, 2 кілометрів, тобто радіус їхній середньому. Чому питаю про бомби, це одне, і друге, якщо стається щось на, ну, атомній електростанції, та, зона ураження їхнього також, це кілометр, 10 кілометрів, от куди вітер подує ту радіохвилю. От розкажіть, будь ласка, опишіть нам, змоделюйте ситуації. Ну, в випадку атомної електростанції це, як правило, дійсно, куди подує вітер. Тому що об'єкт великий, об'єкт може тривалий час бути джерелом забруднення, і, відповідно, там багато чого буде визначатися кліматичними умовами. Коли ми говоримо про точковий, наприклад, тактичний ядерний заряд, то це від кількох кілометрів до кількох десятків кілометрів. Ну, причому це дійсно незначно більше. Тому це треба теж розуміти. Стратегічні ядерні заряди, ну, я думаю, що нам не сильно загрожують. Або якщо загрожують, то це вже буде настільки широкомасштабно, що ви від цього не сховаєтесь. І, ну, відповідно, це буде якийсь глобальний вже конфлікт. Тому рівень тактичних ядерних зарядів – це кілька кілометрів до кількох десятків кілометрів. І, відповідно, наслідки, які є, вони теж будуть, як правило, поширюватися в цих межах. Тобто задача, власне, населення, от чому треба перебути в приміщенні першу добу, наприклад. Тому що, якщо дійсно є забруднення в певній території, то держава має організувати евакуацію з цієї території протягом, ну, як тільки це буде безпечно. Тобто перші оці радіоактивні елементи розпадуться, ті, які небезпечні, а далі вже в облаштованому транспорті люди, які є фахівці після обстеження території і дозволу на евакуацію, вони, в принципі, протягом там доби, двох, ну, максимум трьох, мали би вивезти людей з тої території, які вони лишились. Ну, і ми говоримо про кілька десятків кілометрів, це може бути, ну, не така велика, в принципі, кількість населення. Тому це теж треба розуміти. Скільки там радіація буде зберігатися? Це залежить.
Це залежить, по-перше, від того, як широко вона розповсюдиться. Тому що чим більшу площу охоплює заряд, тим менша, в принципі, концентрація на одиницю площі. І, відповідно, вона може бути і до порогові рівні, тобто буде чуть підвищена, але вона не буде там небезпечна для життя чи для тривалого перебування і так далі. Тому це все може насправді залежати. Ну, але гіпотетично забруднення може бути кілька років точно. Не думаю, що десятки років, але треба розуміти, що, знову ж таки, боєголовка, вона не є така дуже велика. Це не є реактор, в якому кілька тонн пального. Тому її розкидає на досить велику площу. Тому, в принципі, там не так багато цього радіоактивного матеріалу. Що небезпечніше? Я зрозумію, що атомна електростанція коли зривається, але там наскільки багато рівнів захисту, чи прямі попадання можуть призвести, чи треба якісь специфічні дії, щоб та атомна електростанція була зірвана? Ну, фізичний захист є. Прямі попадання – це залежить, звичайно, від типу боєприпасу, в першу чергу. Як правило, випадкові якісь такі речі, вони теж би мали витримувати. Захист реактора – це кілька метрів бетону, залізобетону, відповідно, плюс є зовнішні елементи конструкції і так далі. Тобто, в принципі, воно би мало витримувати. Це має бути якась цілеспрямована там робота, тривалий обстріл, можливо, якісь спеціалізовані там протибункерні снаряди і так далі. Ну, насправді, технічно це дуже непросто. Тобто нема що переживати, боятися, як кажуть. У мене ще таке уточнююче питання, бо зараз багато говорять, і фейків, ну не зараз, останні місяці, десь щось на промислових об'єктах, де точиться на сході України, зірвалося. Там цистерна з аміаком, інші якісь хімічні сполуки, десь заводи вже не працюють, але там точилися в промислових зонах військові дії і невідомої речовини, які створювалися в результаті там обстрілу інших речей. Що це більше паніка, чи це здатність ураження? Тобто, опишіть нам, як поводиться, що робити, що це за незрозумілі там розові, якісь різноманітні хмаринки, які літають? Ну, це все залежить. Як правило, знову ж таки, дія речовин умовно небезпечних обмежується швидкістю їх поширення і дальністю їх поширення. Очевидно, що коли це потрапляє в атмосферу, воно досить швидко розбавляється і до великих концентрацій, як правило, доходить дуже рідко, і воно локальне. Тому, я б не... Локально наскільки локально? Ну, це, знову ж таки, кілька кілометрів, може бути кілька десятків кілометрів, може бути забруднена точкова водойма, це може бути дійсно довго і гірше. Але, в принципі, такі речі, вони обмежені. Крім того, більшість промислових підприємств, вони мають паспортизації на кількості речовин, які вони зберігають. І в тому числі там є в планах, якщо це грамотно зроблено, теж сплановані дії на випадок ситуації. Ясно, що під час війни це не працює, але один з способів запобігання цим проблемам – це, власне, обмеження тих речовин, які зберігаються. І вони нормовані, тобто якісь там, умовно, не може це бути глобальним. Тобто, в принципі, навіть якщо це досить великий завод, йому не мали би дозволяти зберігати таку кількість там небезпечних речовин, які би могли нанести велику шкоду довколишнім там містам чи населеним пунктам і так далі. Через це ми і не бачимо насправді, якісь окремі повідомлення є про техногенні такі аварії, скоріше, але великих катастрофічних речей, навіть при обстрілах там і бойових діях на Азовсталі і так далі, ми не спостерігали, хоча, в принципі, потенційно це могло би бути, якби цих заходів там не дотримувалися, якби це було якось неконтрольовано, то очевидно, що могли би бути значно більші надлишки. Будь-яке підприємство є. В тих заводах, які зараз на сході, в них же є певна якась кількість оцієї хімічної речовини, продукції. Так, якщо воно попадає в воду, яка територія, зона ураження, якщо воно попадає в землю, скільки часу воно там знаходиться. Ми не знаємо, ви як науковець, як хімік, можете передбачити, можете сказати. Тобто, але що робити простим громадянам, які не знають? Ну, гіпотетично, все одно з цих територій треба евакуйовуватися, тому що, або вживати там тільки перевірену їжу, довизну їжу і так далі. В принципі, при отруєнні водою, якщо людина нею не користується, то немає безпосередньої безпеки, там, наприклад, навіть якщо величезна кількість добрив туди потрапить чи ще щось.
Тому тут залежить знову ж таки від дій, і важливо, що розуміти, що в принципі органи надзвичайних ситуацій, інші служби в нас працюють досить добре зараз. Це треба розуміти, треба їм в принципі довіряти. Я розумію, що всі хочуть захиститися на всі випадки життя, але треба теж розуміти і довіряти і рятувальним службам, і так далі, які мають засоби для моніторингу цього всього, які мають рекомендації, поводження стосовно тих чи інших забрудників і так далі, які мають можливість інформувати населення. Тобто навіть от у Львові світла немає, так, їздить так. Машина з мегафоном і розказує. Це так само, як люди, от ядерний вибух, електроніка вийде, треба мати приймач на батарейках. Ну, добре мати приймач на батарейках, але в принципі, якщо влада захоче повідомити про евакуацію населення, вона знайде способи це зробити. Ну, вертоліт в крайньому випадку пролетить з мегафоном і розкаже. Тобто, треба розуміти, що є способи резервні, різні оповіщення, які не зобов'язана людина повністю оці всі речі мати. Це корисно, це може бути добре, але це не є таке щось, що треба все кинути. Яким має бути отой екстрений рюкзак? Ой, я вже стільки бачив різних комплектацій рюкзаків. Ну, розумієте, система... Екстрений рюкзак від хіміків. Так, Юрія Халапи. Як на мене, має бути якась базова аптечка. В принципі, ті речі, які зберігаються в домашній аптечці, плюс якісь особисті ліки, які людина, наприклад, хронічно приймає. Це річ важлива. Все решта – це опційно. Ми повинні теж розуміти, що можна, рівень нашого комфорту може дуже широко варіюватися, так? І треба теж розуміти, чи ми готові це там переживати протягом тижнів, чи ми хочемо одразу перелізти там в сухе тепле місце, розпалити багаття, пограти в гру там на телефоні, мати Starlink можна теж. Ну, це треба розуміти, не всі це можуть зробити, і ви не передбачите. У мене може бути валіза зібрана вдома, я буду на роботі, в полі, вийти і так далі. Так. Ви цього не передбачите. І це, можна, хтось може це забезпечити, хтось ні. Тому тут немає такого універсального рецепту. Основне – оці медикаменти, без яких ви не можете, наприклад, жити. Ну, якісь первинні засоби, там, можливо, надання першої допомоги, ще ж таки. Без всього решта, в принципі, сірники, ліхтарі і так далі, ми в місті. Все одно будуть якісь магазини, яких можна зрештою прийти і взяти ті ж сірники і так далі. Ми не будемо в лісі укриватися від цих речей найближчі роки. Да? Якщо почнеться щось таке дійсно важливе і глобальне, то не факт, що така валіза допоможе і так далі. Тому це заспокоює дійсно, це важливо, це треба. В межах добового запасу їжі, якщо у вас вдома, наприклад, він є і на роботі, чи в сховищі, в якому ви укриваєтесь, наприклад, нашому є, тобто я орієнтуюся, де воно, що воно і так далі, я їм довіряю, якщо я туди йду, то, можливо, мені з собою, там, крім документів і якогось базового зв'язку, нічого і не треба. Але, звичайно, ліхтарик, сірники, там, можливо, якісь інші способи покращення свого комфорту протягом певного часу, вони можуть бути. Але це означає повне ігнорування, в принципі, системи цивільного захисту, тому що вас мають підібрати, вас мають вивезти, евакуювати, так чи інакше, в межах якоїсь території, тому що за це є відповідальні люди, які мають певні ресурси. Тому, в принципі, залишити вас там протягом тижня виживати в залишках руїн, ніхто не повинен. І так би не мало бути. Тому тут більше таке питання, що все-таки ми в якомусь більш-менш цивілізованому світі, і на це треба орієнтуватися. Тут ще в мене таке одне уточнююче питання. Уточнююче, може ні, дуже багато зараз розмова йшла, особливо росіяни, окупанти вкидають інформації про хімічні війська українські, що ми там застосовуємо, мені важко в це віриться, що в Україні такі потужні. Це про вас, Юрій, вони вивчили вашу Facebook-сторінку. Але чи відомі вам факти застосування окупантами по території України, по наших військових, по мирному населенні якихось хімічних, не знаю, як правильно назвати, хімічних елементів. Зброї, хімічної зброї. Розумієте, будь-яка речовина, в принципі, може бути небезпечною для людини. І тому хімічною зброєю вважається та, яка спеціально створена для цього. Ми колись говорили і про фосфорні бомби, оскільки в них, в принципі, задача основна не створювати там опіки на шкірі, а створювати димові завіси, то вони, в принципі, не вважаються хімічною зброєю. І тому тут так на грані. Тобто їх не можна застосовувати проти людей,
але в принципі це не є хімічна зброя. Так само тут є добрива, які викликають там прохлорпікрин, інші всякі штуки говорять. Вони сльозогінні, вони мають ці ефекти, але в принципі це з паспортом може бути добриво, яке поширюється і так далі. Ну мені я не сильно відстежую насправді ці речі. Таких якихось масових випадків застосування не було, і це насправді дуже важко скривати, тому що сліди таких речей відстежуються довго дуже. І довго, ви знаєте, в організмі людини навіть там залишки деяких отрут можна там через десятки років після смерті, в принципі, навіть виявити. Тому це теж досить небезпечно для тих, хто ці речі застосовує. Але росіяни мають такі хімічні війська? Мають, звичайно, мають. І багато залишків. Росія була одна з найбільших країн, яка мала запаси таких речей. І тому цього теж треба остерігатися. Розуміти. Що робити в таких випадках? Знову ж, я перепрошую, що вертаємося до рекомендацій, але коли проти вас застосовуються ці хімічні? Ну, обов'язково старатися захистити шкіру, органи дихання. Це чим? Найперше. Чим? Ну, чим можете, тим захищаєте, тому що, як правило, ви теж не дуже можете до цього підготуватися. Чим є більше захисту, тобто респіратор, краще, ніж просто звичайне там одяг чи проста маска. Ми повертаємося до масок. Якщо є протигаз, це краще, ніж нічого. Якщо є захисний респіратор там Малера, якийсь фільтрами, це вже краще, ніж нічого і так далі. Тобто все залежить від того, в яких умовах ви знаходитесь, це перше. Ну і важливо захищати шкіру теж, тому що багато таких засобів, вони не, ну, можуть навіть не мати запаху, наприклад, ви не будете це відчувати, але можуть проникати через шкіру. Тому завжди радять, наприклад, навіть при виявленні застосувань таких речей, звертати увагу там на тварин, на птахів, наприклад, як вони поводяться, чи в них не вмирають і так далі. Тому що в них менша маса тіла, і вони можуть відреагувати на менші кількості навіть такої речовини. А технічно, ну, їх дизайн таких речей спеціально робиться, щоб їх важче було виявити. Зрозуміло, що якщо це там хлормісні якісь речі, то це і видно, і відчувається запах, і людина може втекти. А в випадку таких, ну, більш просунутих засобів, це насправді непросто. І тому це треба розуміти, звертати на це увагу. Ну, але в основному це захист органів дихання і захист шкірних покривів. Теж не підбирати нічого, не торкатися, не гратися там в детективі. Тобто це базове, що убезпечить від вибухової хвилі. А от в мене ще, зокрема, запитання про те, як зменшити вплив радіаційного опромінення на організм. Ой, тут теж є багато. Треба щось їсти. Ну, є речовини, які вважаються радіопротекторами, але це не дуже просто, і це взагалі, як правило, має відбуватися під керівництвом лікаря. Тобто, або серйозні якісь опромінення, які призводять до променевої хвороби, вони теж мусять лікуватися під дією, під наглядом лікаря. Або, знову ж таки, має бути певне, ну, розпорядження, чи має бути рішення певне, не людини самої, так, стосовно, ну, вживання певних ліків, які можуть бути радіопротекторами. Тобто, крім того, багато таких радіопротекторів, вони, ну, допомагають, але це, там, наприклад, покращення самопочуття на певну кількість відсотків. Тобто, це не панацея, воно не зніме там умовно всі симптоми отруєння, не виведить весь там радіоактивний от і так далі, чи ще щось таке. Тобто це теж треба робити з розумом і старатися, ну, дотримуватись якихось рекомендацій. Якщо є повноважена організація, яка про ці речі має дбати, якщо вона працює, то краще довіряти їй, ніж старатися робити це самотужки і так далі. Я, ну, не маю поки що навіть оцей досвід піврічної активної агресії підстав, наприклад, не довіряти на сьогодні службам, які працюють. Ну, тобто, якщо вони в Харкові там через день вже повністю відновлюють дуже багато речей, життєдайність і так далі, то очевидно, що не тільки комунальники, але й відповідні професіонали теж мали би мати, ну, відповідну можливість це відновити. Аж страшно стає, коли спілкуєшся з хіміком. Довіряйте організаціям і державі, так чи не. Що ж, наша передача вже добігає з вами до кінця, ще буквально одне-два питання, ми будемо завершувати. У мене так було ще багато питань про радіацію, про хімічні, але
треба довіряти, справді, ви кажете, тим правопочому. Хоч в українській розвідці заспокоюють, але в нас такий ж цікавий сусід психічно хворий. Ну, тобто там ж шантаж шантажем, і вона брязкає, ця наша країна-сусідка брязкає ж ядерною зброєю, як хоче, і ми прекрасно маємо усвідомлювати, розуміти, на що взагалі Росія здатна. Ну, тим паче, коли вона відверто загрожує застосуванням ядерної зброї. Тобто, хоча в українській розвідці кажуть, що поки що немає жодних підстав, що ядерний удар буде нанесений по всій території України, але все ж таки треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Тоді в мене таке вже майже останнє питання. Що, що страшніше, удар атомною якоюсь боєголовкою чи удар хімічними різноманітними видами зброї? Тобто хімічне застосування проти нас чи атомна боєголовка? Мені важко такі речі. Чи українцям вже нічого не страшно? Чи ви як науковець, як хімік, як людина, яка в цьому розбирається, на відміну від нас, так, профанів, так, то на вашу думку, що, я розумію, що зараз, може, десь ми нагнітаємо якусь ситуацію, що це, але це реалії нашого життя. В росіян є що і хімічна зброя, в них і атомна зброя. Краще б вони не застосовували, думаю, вони не застосують. Але що страшніше? Ну, можна, чи це неправильне питання? Це неправильно, всі речі досить страшні, і все залежить від умов застосування. Але хімічна зброя була раніше заборонена. Ну, і винайдена раніше, але й заборонена раніше. Так? І насправді це дійсно серйозна проблема. І наслідки, звичайно, для людини це досить важко і болісно в першу чергу. Тому обидва варіанти не добрі, але треба розуміти, що всього треба уникати, всього треба старатися убезпечувати себе в міру, ну, реально можливості. Ну що ж, будемо прощатися з Юрієм Богдановичем. Може, ще декілька побажань, зауважень чи рекомендацій? Я думаю, що рідним пане Юрію дуже пощастило, що вдома є доктор хімічних наук, доцент, і прекрасно, коли є такий наявний інструктаж вдома, що й до чого робити. Якщо ще так коротко, що вдома має бути стояти на з точки зору от хіміка? Ну, я розумію, ми це вже говорили, але на завершення ще раз і перейдемо до побажання. Має бути, знову ж таки, домашня аптечка, яку ви вживаєте, всі решта речі, які пов'язані з вашим там життєдіяльністю, можливо, в певних запасних варіантах. Цього має бути в більшості випадків цілком достатньо. Дуже багато кажуть, треба йод купити, треба там ще щось купити, щось такого треба. Ну, немає критичної такої потреби. Звичайно, можна, але тобто це йод не треба є розкупати. Ну, в більшості випадків його теж є схеми, як поширити, це можна зробити пізніше, це можна зробити, ну, можна мати певний запас, але знову ж таки треба дотримуватися певних рекомендацій. Ви можете скупити, а хтось, наприклад, буде просто потребувати цих ліків певних і так далі за станом свого здоров'я, а не зможе їх купити через те, що хтось просто перестрахувався. Це теж треба розуміти. Тому має бути здоровий глузд, загальне уявлення про ці речі. В школі їх вчать, як не дивно, захист вітчизни в деяких випадках. Я нарахував, в мене в 90-х в школі 4 рази, наприклад, вчили ці речі. Чомусь в другому класі в нас було про цивільний захист, але це був початок тільки 90-х. Мабуть, теж очікували, всяке могло бути. Потім це було вже в старших класах, коли був дійсно захист вітчизни, інші предмети. Ну і з хімії нас теж трошки інструктував. Юрій Богданович Халавка, хімік номер один на Буковині, я сміливо можу так сказати, самий знаний і самий титулюйований, людина, яка багато чого знає. Побажання нашим глядачам, будь ласка. Ну, дай Бог, щоб таких випадків застосування цих знань не було, щоб все було у нас добре, щоб ми спокійно, тверезо мислячи і в доброму спокої і настрої пережили ось ці хвилі ракетних ударів. І сподіваюся, що ми переможемо якнайскоріше.